Станом на 15 квітня, за даними Центру громадського здоров'я, в Україні зафіксували 3764 випадки COVID-19. З них 143 пацієнти одужали, 108 померли. Хоч МОЗ України початок піку пандемії коронавірусу прогнозує на 17 квітня, за останню добу кількість хворих суттєво зросла – плюс 392 особи. На Дніпропетровщині загалом 74 інфіковані. В Дніпрі зареєстровано 15 випадків, 5 уже пацієнтів одужало, Кривий Ріг – 8, 2 одужало. Лідирує у нас Першотравенськ 27, Новомосковськ 4, Нікополь 1 вже одужав, Петропавлівка 2, це наш цей випадок, який пов'язаний з медичним працівником, в тому числі дитина з цієї сім'ї теж вже підтверджено лабораторну COVID-19. Павлоград 7, Павлоградський район 1, Синельниково 1 випадок. У Дніпрі помер 65-річний чоловік з коронавірусом. Він знаходився на лікуванні у Дніпровській міській лікарні номер 21. У пацієнта розпочався тромбоз лівої кінцівки. Хворого у вкрай тяжкому стані перевели до міської лікарні номер 16, і там його вже прооперували. На жаль, врятувати чоловіка не вдалося. Причину смерті покаже розтин, кажуть медики. З 14 квітня продуктові ринки знову на карантині. Головний санлікар України Віктор Ляшко скасував власну постанову, яка дозволяла продовольчим ринкам працювати. Мовляв, щоб українці мали доступ до більш дешевих продуктів, ніж у магазинах. Проте лише за умови дотримання жорстких санітарно-епідемічних умов. Факти, які були виявлені впродовж дії цієї постанови і зловживання органами місцевого самоврядування, коли вони повідкривали ринки в антисанітарних умовах, хоча там чітко було прописано, коли ми можемо відкривати, як керівництво ринку повинно забезпечити як відвідувачів, так і працівників ринку засобами індивідуального захисту, ми маємо шалені порушення. У світі за останню добу виявили 74 тисячі нових випадків інфікування, найбільше в Америці – 27 тисяч. Загалом, станом на 15 квітня, кількість хворих на коронавірус наближається до 2 мільйонів. Із них більше 125 тисяч загинули і майже 500 тисяч одужали. В п'ятірку лідерів антирейтингу пандемії потрапили Сполучені Штати – 600 тисяч хворих, Іспанія – майже 175 тисяч, потім Італія – 160, за нею Німеччина – 130, стільки ж і у Франції. І перша перемога. Гренландія подолала коронавірус. Усі хворі на COVID-19 вже одужали. Їх було 11. З 4 квітня нових випадків інфікування не виявили. Якщо ситуація не погіршиться, влада острова поступово зніматиме карантинні обмеження.